Житомирський гідропарк є улюбленим для проведення змагань у тріатлоністів України. Тут для них чудові умови – лісопаркова зона з чистим повітрям. Тому саме в Житомирі щороку відбувається всеукраїнський чемпіонат, на який приїздять кращі спортсмени нашої держави. Приїхали і донецькі спортсмени. Учасники змагались на олімпійській дистанції. Спочатку старт у чоловіків та жінок з берега і дистанція плавання у 1,5 кілометри. Потім вони сідають на велосипед і долають дистанцію у 40 кілометрів, після чого алеями гідропарку біжать 10 кілометрів. І все це безперервно. На сьогоднішній день три наших спортсмена вже на 99% в олімпійській команді. Це Єлістратова, Сапунов і Мартиненко. І на підході Саша Степаненко. Їй треба кілька серйозних стартів зробити, оскільки вона позже почала відбиратися, так як вона молода. Але ми всі сподіваємося, що вона також буде в олімпійській команді. Змінювались лідери протягом тріатлонного марафону. Проте несподіванок не сталося. Серед чоловіків уже вдруге переміг Сергій Курочкін із Запоріжжя, який знає, що необхідно для перемоги. Повинна бути хороша сила волі і впевненість в собі. Тоді буде результат. Ну і працювати над собою і на тренуваннях. І не здаватися. Всім тяжело. Ну, хто побідить себе, тот как бы виграє соревнування. Незважаючи на щільний графік міжнародних змагань, взяла участь у чемпіонаті і здобула впевнену перемогу учасниця Олімпійських ігор в Лондоні, житомирянка Юлія Єлістратова. В этом сезоне из достижений это две победы на этапах Кубка Европы, которые проходили на родине. Впервые вот дебютировал триатлон на таком уровне в Дніпропетровске и в Києві. Из дальнейших планов, стартов планов самым важным является, естественно, финал чемпионата мира в Эдмонтоне, Канада. Там же я планирую выступление в акватлоне. И осенью серия Кубков мира, потому что начался олимпийский отбор. Друге місце серед жінок здобула житомирянка Анна Абдулова, а третє також наша землячка Олександра Степаненко. Я в себе вірю і я не хочу із-за цієї поразки, за третє місце щось. Я в себе все одно вірю, я вірю, що в мене все вдасться, я буду працювати ще більше, тому що якщо в мене третє місце поки, значить я недостатньо працювала. В підсумку серед молоді перше місце у житомирянина Сергія Кохана і Олександри Степаненко. Житомирські спортсмени вдало виступили і в естафеті «Мікс» серед молоді. Чемпіонами стала команда наших земляків у складі Сергія Кохана, Іщук Роксолани, Віктора Генчикова та Олександри Степаненко. Попереду у спортсменів відповідальні міжнародні старти, на яких вони набиратимуть рейтингові очки, щоб взяти участь у наступних Олімпійських іграх, а шанси їх цілком реальні.